Великдень в умовах епідемії. Великодня служба цьогоріч традиційно розпочнеться опівночі і триватиме до 3-ї години ночі. У зв'язку з карантином богослужіння заплановане у закритому режимі. В храмі будуть присутні тільки священнослужителі й обслужний персонал. Парафіяни ж будуть слухати та дивитися молитви дистанційно. Молящиеся прихожане в силу действия и требований карантина, они будут находиться на улице. Либо же им будет предоставлена возможность участия в богослужении онлайн. То есть по видеотрансляциям в сети YouTube, по телевидению и так далее. Будут установлены камеры в самом храме, ну, в данном случае речь идет о нашем храме, и видеосигнал будет выведен на экран, который будет установлен рядом с храмом. Священнослужителі закликають людей дивитися онлайн-трансляції вдома, щоб уникнути великого скупчення людей біля церков. Парафіяни, які захочуть безпосередньо освятити свій великодній кошик, зможуть зробити це неподалік від своїх будинків. Ми пропонували розмістити священнослужителів Одеської єпархії Української православної церкви по локаціям в густонаселених районах. Аналогічні локації організують і в містах Одеської області. У селах священники пройдуть вулицями, освячуючи продукти, виставлені біля будинків.